традиционно кутя, олів'є завжди обов'язково. Ну і так, новенькі салати, пиріжки там всякі такі, солодощі. Шуба, салат олів'є, м'ясо запечене, колбаска запечена домашня. Я люблю печь пироги різні. З різними начинками. На Новий рік одне, на святий вечір обов'язково 12 блюд, щоб в нас було, і, звісно, потім хороший стіл такий, як на свята. Різдво, голубці, вареники з капустою, з грибочками. Зазвичай всі наші українські страви, всі ті, що вся Україна готує такі, і в нас теж. Нудота, взуття, важкість, може бути почуття важкості під ложечній ділянці, по ходу кишечника, ну, може бути і послаблення стільця. Саме з такими несвятковими відчуттями прокидається чимало любителів новорічно-різдвяних гостин. Медики ж переконують, цих неприємностей все ж можна уникнути, навіть не ігноруючи застілля. Просто треба знати міру. Покуштувати м'ясо з овочами, з фруктами, щоб з напоями, типу мінеральної води, там квас, соки, а не так, що в нас холодець, слідом м'ясо, потім капуста тушена і голубці. Однак мало хто може не спокуситися на смаколики, під якими вгинаються святкові столи. І якщо очі їдять все, то шлунок від такого перенавантаження добряче страждає. І йому потрібно допомогти. Це, мабуть, знає кожний пересічний громадянин України, що якщо гарно поїсти, то треба випити фестал, мізім. І ці препарати рекламуються, і всі знають, що вони допомагають для перетравлювання їжі. Якщо ж переїдання і далі дає про себе знати, медики радять трішки поголодувати. Можна там півдня не їсти зовсім, пити мінеральні води, найбільше це лужні, тобто поляна квасова, лужанська. Доцільно прийом препаратів антитоксичної дії. Після переїдання вже такого перейти до прийому більш легкої їжі в вигляді каш, напоїв, компотів, поменше жареного, гострого і кислого. Не лише жирні страви додають роботи шлунку. Як відомо, у нашій країні жодне застілля не обходиться без чарки. Тут тобі і горілка, і шампанське, і коньяк. А дехто ці напої об'єднує у небезпечні як для шлунка, так і для мозку коктейлі. Такі експерименти найбільш популярні серед молоді, кажуть лікарі. Тому після свят цвіт нації опиняється на лікарняних ліжках. У нас країна п'юща. К сожалению, короче говоря, пацієнтів у нас вистачає, но, звичайно, після всяких свят, даже і після Нового року, і після Пасхи, і після святкування міста, дня міста, і то у нас збільшується кількість пацієнтів. Після прийома алкоголя, молодіж багато після прийома пива, як вони кажуть, ну, а може разом змішують. Медики рекомендують розумно вживати спиртне, адже запорука гарного настрою – не алкоголь, а весела і дружна компанія.